прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. На час ремонту греблі Дніпро-ГЕСу перевезення людей з одного берега на інший буде відбуватись за допомогою річкового транспорту. Про це сьогодні міський голова Володимир Буряк домовився із профільними структурами. І перевезення будуть безкоштовними. Дар'я Купляченко продовжить. Вчора на нараді, присвяченій вирішенню проблеми з заторами на греблі Дніпро-ГЕСу, міський голова Володимир Буряк зазначив, має намір домовитись профільними службами про річкове перевезення людей у години пік. Завтра я зустрічаюсь, я вже це казав, із керівником річкових перевезень для того, щоб організувати перевезення з правого берега на лівий. Я думаю, у мене це вийде. Перемовини дійсно пройшли успішно. Незабаром усі бажаючі зможуть скористатись катером, щоб переїхати з одного берега на другий. І не стояти у заторах у задушливих маршрутках. Місто бере на себе зобов'язання на період ремонту плотини взяти на себе, як кажуть, відповідальність перевезення пасажирів з правого берега утром на лівий берег і вечірній час із лівого берега на правий берег. А сам переход займе немного, в пределах 15 минут. Вот. Я думаю, більше часу буде займати посадка-висадка пасажирів. Ми розуміємо, людей будет немало, и в первую очередь мы должны заботиться о безопасности. Вот почему посадка будет занимать, наверное, не меньше времени, чем переход. Для перевезення будуть залучатись катери, які у літній період курсують до дачних кооперативів. Втім, це не означає, що навігацію буде відмінено. Утрішній рейс буде з правого берега на лівий, а далі пішов уже на дачі. Вечором, коли будуть дачники вертатися із своїх дач, він вигружає дачників, перевіз також пасажирів. Можливо, потрібно буде десь вечірній рейс на якісь півгодини змістити чуть раніше, але я думаю, що пенсіонери, дачники нас зрозуміють для того, щоб могли зробити ці перевезення на регулярній основі. І перевозити пасажирів катери будуть безкоштовно. Завтра у нас виконавчий комітет. Це рішення буде винесено на виконавчий комітет, а додаткові кошти на сесію, яка буде 28 числа. Я розраховую про можливість початку, так сказати, таких регулярних перевезень з правого берега на лівого, з лівого на правий. Це десь вже 27-28 серпня. Щодо локації, де на правому березі буде проводитись посадка та висадка пасажирів, це, ймовірніше за все, буде район правобережного пляжу. З правої сторони люди виходять через підземний переход, вийшли на пляж. Або це буде пірс, який там сьогодні, кажуть, є, якщо це є можливість, або це буде встановлений дебаркадер з усіма, як кажуть, засобами техніки безпеки, які працюють по водному кодексу нашої країни. За один рейс катер зможе перевезти до 250 пасажирів. Будемо також розглядати можливість залучення до цих перевезень приватного перевізника, якщо ми знайдемо такого, який захоче працювати в цьому напрямку. За яким розкладом вже наступного тижня будуть курсувати теплоходи, стане відомо незабаром. Дар'я Купляченко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Аварія на каналізаційному колекторі в Бердянську знову у центрі курортного міста. Буквально за півкілометра від моря провалився асфальт. Це трапилось 21 серпня. На щастя, на вулиці з інтенсивним рухом транспорту обійшлося без аварій. Комунальним службам вдалося не допустити витікання нечистот і відключення від водопостачання житлових та адміністративних будівель. Бердянський міськводоканал займається заміною колодязя, де трапилася аварія. Роботи виконуються за рахунок власних коштів підприємства. Черний раз підтвердження состояння наших сітей каналізаційних в місті. Це практично 100% знос. На сьогоднішній день на проспекті Труда на одному із колодців самотечної каналізації виявлено повреждення. Водоканал приступив до роботи для того, щоб в кратчайший срок максимально швидко, за сьогоднішній день, виконати ліквідацію цієї аварії. Тому водоканал оперативно реагирует на такие ситуации, приносим извинения из-за неудобства жителям города, но в кратчайшие сроки это будет локализовано. Станом на цю годину аварію ліквідовано, але такі прориви на каналізаційних трубопроводах трапляються в Бердянську все частіше. Наймасштабніше сталося наприкінці січня. Тоді майже половина населення курортного міста на тиждень залишилась без води. Виходом став монтаж тимчасової обвідної лінії, по якій і досі перекачуються стоки з нижньої частини міста. На заміну пошкодженої ділянки необхідно майже 90 мільйонів гривень. Обіцяних Кабінетом міністрів України коштів з державного бюджету місто так і не отримало.
На сегодняшний день мы переписку не остановили, мы обращаемся и к главе государства, и к правительству будущему. Мы свои направили письма для того, чтобы нам поспособствовали выделение средств на ликвидацию аварии на канализационном коллекторе. Также обращаемся в областной совет, надеемся в поддержку, потому что это наша общая проблема, город курортный и нуждается в совместной помощи для решения данной проблемы. У Запоріжжі вже розпочали відзначати державні свята. З нагоди Дня прапора та Дня незалежності біля Шевченківської райадміністрації провели урочисте зібрання. Творчі колективи міста заспівали патріотичних пісень та продекламували вірші. Присутні подякували тим людям, які у 1991 році проголосували за незалежність нашої країни, а нині відстоюють її територіальну цілісність на Сході. Це велике історичне дійство, до якого ми йшли як нація, мабуть, більше тисячі років і не одним десятком поколінь. За ці 28 років, які наша країна є незалежна, дуже багато було чого зроблено. Ще більше було чого обіцяти. Але я вірю в те, що наша Україна, люба наша ненька, да, стане великою європейською державою, стане великою промисловою державою і державою з високим соціальним рівнем. Запоріжці поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченко, усі разом заспівали державний гімн та обмінялися привітаннями. Це дуже важливо для нашої країни, дуже важливо в настоящее время, тим більше. Я від всієї душі поздравляю весь наш народ, всю нашу країну з цим торжественним, добрим праздником. Пусть він завжди діє і приносить людям тільки здоров'я, радість і добро. Відродження української пісні. В концертному залі імені Глінки відбулася презентація проєкту «Пісні української революції». Це спільна робота Інституту національної пам'яті та гурту «Хорея Козацька». Присвячується проєкт сторіччю революції 1917-1921 років. Подробиці у Мар'яма Ракелян. Пісня у виконанні Хореї Козацької. На сцені обласної філармонії музичний колектив презентує альбом «Пісні української революції». Це спільний проект Інституту національної пам'яті народного артиста України Тараса Компаніченка та гурту «Хорея Козацька». Альбом присвячений сторіччю революції 1917-1921 років. Я більше 30 років збирав ці артефакти і по бібліотеках, по архівах записував безпосередньо в носіїв, на хуторах, там, скажімо, там, тобто в тих людей, які ще пам'ятали щось. Альбом містить в собі оці справжні пам'ятки, які є свідками доби, які народжені в цю добу, в добу Української революції, які водночас народжені і водночас надихали борців за волю і самостійність України. Серед авторів текстів та композиторів – українські класики. Павло Тичина, Христя Алчевська, Олександр Олесь, Роман Купчинський, Олександр Куницький та інші. У залі прозвучав і Запорізький марш, вояків нашого краю не раз прославляли у піснях. Цей край овіяний ореолом такої слави. Звичайно, що центром тоді був цей Катеринослав, Січеслав, але, так би мовити, хортиця, як казали тоді, була, звичайно, дуже овіяна цим ореалом. І сюди, як на Мекку, до Мекку хотіли дістатися українські вояки, поставити хреста, скажімо, там, чи поклонитися. Тому і ми продовжуємо цю традицію, приїхали поклонитися святині в Запорожжю. Вперше пісні української революції прозвучали в Національній філармонії минулого року на День захисника України. Відтоді музиканти встигли також виступити в містах Західної України. Попереду ще декілька концертів. Хорея Козацька продовжує відродження української пісні. Ми не
знаємо української музики. Ми повинні знати українську музику сучасну, класичну, 19 століття, там, початок 20 століття. У нас прізвищ ціла купа, яких ми не знаємо. Ми не чули творів Синиці, Павла. Ми не чули творів Василя Барвінського, які, власне, творили цю епоху. От. Такі речі дуже важливо, щоб ми осмислювали. Бо коли ми знаємо, що було в минулому у нас, ми тоді можемо сказати, що тут ми повторюємося, тут ми не повторюємося, тут ми розвиваємося. Марія Марикелян, Олександр Гоц, ТВ5. До нових знань з гарним настроєм і підготовкою. В кінотеатрі імені Довженка з нагоди свята Дня знань привітали дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Для них влаштували розважальну програму за участі аніматорів. Сьогодні на обліку служби у справах дітей у Запоріжжі перебуває більше 5000 маленьких підопічних. Їхні родини потребують підтримки від держави. В межах міської програми «Діти Запоріжжя» 242 дитини шкільного віку напередодні нового навчального року отримали набори необхідного канцелярського приладдя. В рамках цієї комплексної програми ми підтримуємо найбільш вразливі верстви населення. Тому всі першачки, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, усі діти-першачки багатодітних сімей, усі діти-першачки сімей, які стають у нас на черзі та у складних життєвих обставинах знаходяться, всі вони отримують і набори канцтоварів для 1 вересня. Це більш ніж 500 гривень на кожного зібрати, не кожна сім'я може дозволити собі. Такий захід в місті проводять четвертий рік поспіль. Крім подарунків, дітям також влаштували показ кінофільму «Дора та загублене місто». Це історія про дівчинку, яка відправляється в захоплюючу подорож зі своїми друзями, досліджуючи світ і розгадуючи загадки. Ми підібрали фільм такий, який буде приємним як для малят, так і для підлітків наших. Ми дуже хочемо, щоб наші батьки сьогодні були в залі разом зі своїми дітьми. І щоб вони не покинули їх і не залишили їх там у залі, щоб це було сімейне свято. Тому ми запросили усіх, особливо дітей, наших складні життєві обставини. Людина-пакет. У центрі міста відбувся екоперформанс. Його організував обласний центр молоді з метою достукатися до сумління городян та привернути увагу до екологічних проблем. Тест на дружність до природи проходила і Ксенія Клещенко. Чи сортуєте ви сміття? Яку їжу полюбляєте та який одяг ви носите? Цей простий тест розповість вам, хто ви – шкідник чи екоактивіст. Це пристрій для вимірювання дружності до природи. Після відповіді на запитання щодо звичок у повсякденному житті, треба кинути певну кількість гайок у ліве чи праве відро, яке переважить такий результат. Активісти кажуть, це повинно мотивувати людей звернути увагу перш за все на власні звички. Конкретно в сьогоднішній акції чоловік має відповідати на ряд питань, відповідь на які буде зрозуміло з допомогою чудо-прибору, наскільки він еко-френдлі. Тут вопросы касательно экологии ежедневные. То есть от сортировки мусора до там, перелетов самолета. Это заскок на подсознание человека, что вот мимолетная пятиминутная акция, он подойдет, посмотрит, пройдет не мини-тест на экологичность, на эко-френдли. И это в будущем повлияет на предрасположенность к экологии человека. Серед цікавинок цього перформансу – жива інсталяція «Пан Пакет», який у жартівливій формі закликає смітити навколо і розповідає факти про сміття. Від деяких стає моторошно, коли уявляєш масштаби забруднення. Коли «Пан Пакет» на декілька хвилин виходить із свого образу, ним виявляється активістка Юлія. Ми, власне, хочемо привернути увагу до надмірного споживання, зокрема, одноразових речей. Це наносить найбільшу шкоду нашій планеті, спричиняє глобальне потепління в тому числі. От, власне, ми своїми акціями, перформансами хочемо привернути увагу мешканців міста до такої проблеми, як сміттєва криза і кліматична криза, яку вона має своїм наслідком. Містяни відгукнулись на акцію. Зокрема, запоріжанка Наталя Корнюшина разом з подругами теж вирішила пройти тест і дізнатись, наскільки вони дружні до природи. Последнее время я тоже начала задумываться об экологии, я стараюсь меньше использовать пластик. Я живу возле речки, и она регулярно засоряется, просто невозможно даже ходить. Вот мы были на Хортице, тоже чистая зона должна быть, но здесь очень много мусора. Я действительно хотела бы, чтобы люди больше думали о природе и не разбрасывали мусор, бутылки и прочее. Ксения Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.
За кілька хвилин дивіться детективний серіал «Міс Марпл» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.